Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки 8 лютого. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску. Безжальний вогонь. Згорів будинок. Депутати проти. Недовіра сільському голові. Ніяк не завершать ремонт каналізації. Ремонтують. Відновлення дорожнього покриття. Світова спадщина ЮНЕСКО. Малий Галагу. Добрі традиції. Молитовний сніданок. Президент Петро Порошенко затвердив межі і список тимчасово окупованих населених пунктів і районів Донецької та Луганської областей. Про це повідомила прес-служба глави держави. Більшу частину документа складають координати меж тимчасово окупованих територій, які визначаються фактичною лінією розмежування у зоні бойових дій на Сході, і сам список населених пунктів. В перелік по Донецькій області входить сам Донецьк, а також інші великі населені пункти Горлівка, Дебальцеве, Докучаєвськ, Єнакієве, Макіївка, Сніжне, Харциськ, Шахтарськ та інші менші. У Луганській області перераховані Луганськ, Алчевськ, Антрацит, Брянка, Довжанськ, Первомайськ, Ровеньки, Сорокіне, Кришталевий та інші. В Мукачеві в житловому кварталі Росвигово трапилась пожежа. Буквально за кілька хвилин вогонь з гаража, де й трапилось загорання, перекинувся на дах будинку. Чи вдалося врятувати оселю, знають наші журналісти. Там більше нікого нету, блін. Люди ж тут живі, здорові, слава Богу, вони тут і визвали на кілька, я знаю. Правда, мало познавати, тому що на всій площі криша вся горіла, поки ми вже. Фактично вона вже згоріла. Ми прийшли вже, криша майже вся згоріла, а начало, як самі люди, жителі цього будинку, вони кажуть, що з гаража в них пожежа все почала. Рятувальники кажуть, вогонь був настільки сильним, що стоп диму було видно до центру міста. Виклик поступив у 10:20 київського часу. Пожежу вдалося ліквідувати у найкоротші терміни. Можемо ту загрузку пасти, що чим згорівся. Вся вахання автомобка. Постраждалий каже, загорівся автомобіль і полум'я пішло на будинок з гаража. Ми були в городі, прийшли, лиш приготувалися щось позавтракати, і щось почало світло моргати. І тут через буквально 10 хвилин, як бахнуло щось, я вибігаю на вулицю, що сталося. Відкриваю гараж, бо думають на машину чоловік, ні? А вона вже вся в пламені горить. Я одразу гараж закрив, бо знаю, що чим більше доступу. Але воно вже пламя пішло, поїхало. Ми дзвонити на один телефон, на другий, там скидувало. Вже сусіди передзвонили, та прийшли пожарні. Ти все, ти бачите, що. А ваша мама була в будинку? Пан Дмитро каже, проїжджав поруч, побачив пожежу. З самого початку була поліція, яка зразу дала першу допомогу цій жінці пожилого віку, зразу її вивели з двора. Далі вже почалося полум'я, буквально 5-8 хвилин почало швидко розвиватися. Перша приїхала машина. Це пожежники, вона була невелика, впоратися з вогнем їй не вдалося якось. Далі вже приїхало підкріплення, яке почало тушити, але полум'я перекинулося на другу сторону будинка. Далі приїхала ще одна машина, далі вже пожежники молодці, затушили вогнище, електрики відключили будинок від електронапруги. Причину загорання встановлюватиме інспекція. Наразі ж родина, що проживала тут, зазнала непоправної шкоди. Ну, люди своє предполагають, а інспекція там вже своє заключення буде давати, а що причина встановлюється. То так швидко пішло, що а то андулін смоляний, то знаєте, то горить швидко. Нема чого сказати, вже все бачите. 5 житлових будинків горіли минулої доби на Закарпатті. Гасили пожежі у 2 будинках на Іршавщині, а також у Хустському, Мукачівському та Воловецькому районах, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. Причини та збитки встановлюють спеціалісти, а рятувальники вкотре закликають співвітчизників обережно поводитися з вогнем та більше стежити за справністю електро- та газоприладів.
В селі Теково на Виноградівщині місцеві депутати вирішили висловити недовіру сільському голові. За словами місцевих обранців, він самостійно почав розпоряджатися соціальними грошима села, і кожне сесійне засідання проходить на емоціях і з конфліктами. Робота сільської ради майже паралізована, і соціальні рішення, які працювали на благо села, взагалі не приймаються. Наші журналісти знають більше. Перед початком позачергової сесії, яку ініціювали, сільські депутати, побачивши журналістів, почали розповідати про події, які відбуваються у селі останнім часом. Кажуть, 30 грудня з ініціативи більше половини особового складу сільських депутатів було вирішено провести громадські збори села, аби зібрати підписи і скласти постанову, в якій висловлять недовіру голові села. Колись ми працювали на благо села, всі депутати, всі. Там навіть громадські діячі, просто діячі, усі робили для того, аби Микола Антонович був, можна сказати, вічний голова ми були. Він би був вічний у нас голова, але він усе сам зруйнував. Кажуть, вже півтора року більшість соціальних питань блокуються і не знаходять спільного вирішення між апаратом сільської ради і більшістю депутатів. Депутати скаржаться на незадовільну роботу сільської ради. Півтора року ми робили, як кажеться, і дуже багато зробили разом. І фонтан, автобусні зупинки, там дорога на Гудю була ініціована почати робити з іменно громадською організацією. Через півтора роки людину поміняли. За словами голови громадської організації, з 1700 людей, які мають право голосу на виборах, їм вдалося зібрати підписи за відсторонення з посади сільського голови від більше половини жителів сіл Теково і Гудя. Територіальна виборча комісія вже визнала дійсними більше половини підписів від людей і винесла постанову про недовіру. Ми подали документи в територіальну виборчу комісію села Теково і Гуді, на якій вони розглянули ці всі підписи, і з них 6 підписів вони не зарахували, в зв'язку з тим, що люди нам не надали були серії своїх паспортів, 6 вони забракували. На сьогоднішній час громадян села Текове Гуді 689 голосів проти голови села Текове Миколи Антоновича. В свою чергу, сільський голова каже, що цей конфлікт є штучним і надуманим і не має ніякого відношення до громади його села. Це непорозуміння і, в першу чергу, між ним і головою громадської організації «Спільна громада села Теково», який почав підбурювати людей і заважати працювати, каже голова села Теково. У нас є конфлікт у головах. І діло в тому, що є у нас голова громадської організації Жупан Степан Михайлович, який хоче потягнути на себе, як казати, ковдру, і диктувати умови сільської раді, садикової, школі, всім організаціям державним, то перед тим нічим не відповідати ні за що. І коли ми таке почули, я казав, що ні, Степан Михайлович, нам не по дорозі, я що роблю, за то відповідаю, несу повну відповідальність перед законом, перед громадою. З рішенням територіальної виборчої комісії голова також не згідний, каже, буде подавати позов до суду і відстоювати свої права. Я докажу то в судові, що вони шахрайським методом обманули людей, коти там підписи вони там зібрали, яким методом, і що людям говорили, і навіть не про той шламово, що зняти голову села, а кому говорили, що хотіли, кому що голова не хоче дорогу строїти, комусь що він садик передав управління освіти, кому що не хоче стадіон строїти, коротше, кому що треба було, той говорив. Коротше, і люди все там підписували. Територіальна виборча комісія пішла на поводу у громадської організації і, порушуючи закон, значить буде відповідати в судовому порядку. Робота сільської ради наразі паралізована, і голова села не має більшості для прийняття соціальних рішень. Правозахисники кажуть, єдиний вихід з конфліктної ситуації – складання повноважень сільських депутатів і перевибори у селі. Депутати не голосують рішення, які потрібні сільському голові, а ті рішення, які потрібні депутатам, сільський голова не підписує, тому що він користується правом вето. Такі проблемні ситуації виникають і в Європі, і в більшості муніципалітетах. Єдиний, на мій погляд, вихід з даної ситуації – це взагалі перевибори. До виборів майже 2 місяці, а спостерігачі вже фіксують перші серйозні порушення в областях. Про недобросовісну агітацію з боку кількох кандидатів у президенти вже заявили в громадських рухах «Опора» та Комітет виборців України. Про створення регіональної мережі з підкупу виборців заявив народний депутат
Андрій Немировський. За його даними, технологічні групи однієї з партій організували схему, за якою так звані старші виборчих дільниць через агітаторів контролювали дані про людей, готових продавати свої голоси. В документах, які оприлюднив нардеп, фінансові звіти, вказівки щодо обходів під виглядом громадської організації, зразки анкет та поетапні кроки виконання доручень із підкупу. Усі матеріали передані в прокуратуру та поліцію. Нардеп також проситиме силовиків надати захист людині, яка передала ці відомості і дозволила їх оприлюднити. За наявною інформацією, групи для підкупу виборців створені як мінімум в двох областях України, що свідчить про можливу їх наявність в інших регіонах. Прикордонники Чопського загону спільно з оперативниками Західного регіонального управління Держприкордонслужби та співробітниками Служби безпеки України затримали громадянина Російської Федерації, який незаконно перебував на території України. Під час проведення перевірочних заходів встановлено, що 45-річний уродженець Дагестану уже потрапляв у поле зору правоохоронців. У 2016 році він притягався до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї та боєприпасів. За інформацією оперативників, іноземець також можливо причетний до терористичної діяльності. Наразі правопорушника помістили у відділення тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Минулої ночі на Закарпаття намагалися незаконно ввезти предмети старовини. Їх було виявлено у транспортному засобі, який прямував на в'їзд в Україну через пункт пропуску Ужгород. Під час здійснення прикордонного контролю щодо мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації було зафіксовано спрацьовування бази даних завданням поглибленої перевірки транспортного засобу. Правоохоронці скерували автомобіль у бокс поглибленого огляду та невдовзі виявили в ньому предмети з металу жовтого та білого кольорів, а також вироби з каміння. Прикраси, годинники, компас тощо було приховано серед особистих речей. Наразі виявлені коштовності вилучено співробітниками митниці. Очікується прибуття експерта для оцінки їхньої історичної та культурної цінності. До редакції нашого телеканалу звернулися жителі селища Батьово, які вже не перший рік потерпають від незавершених ремонтних робіт. Йдеться про заміну труб та очищення каналізації. Детальніше про проблему дізнавались мої колеги. Вже не один місяць мешканці селища Батьово скаржаться на проблеми із каналізацією. Найбільше страждають жителі вулиці Кузьменка. У нас проблема вже 4 місяці, проблема, це роками йде проблема, тому що каналізацію нікому зробити. Одні водяники звертають до других, тому кажуть, на батьківських, а вони ніхто не робить нічого. Просто посеред двору вириті глибокі ями, в яких постійно стоїть вода. Це яма, яка тут ззаді нас є, да, вона мішає, звісно, дітям, тут багато дітей, тим більше тепер вже весна скоро настане, діти ще більше вийде, школа рядом, біють, треба б цю роботу зробити. На даний час вони не можуть зробити ту роботу, тому що на Кияниці там де-то якісь проблеми, що каналізація ще не викачена. Вода тече біля під'їзду. Довготривалі ремонтні роботи впливають і на якість води. Нехай із станції відповідь батюшку воду, яка вода у нас, вона не придатна для пиття. Тому що там такі осадки великі, що там осадки, якщо поставити 3 трубанки, півлітра осадків у цій воді. То вода не придатна для пиття. Через непрочищені каналізації жителі села скаржаться на неприємний запах. У хожі пліснює, слухайте. 2 роки тому зробили нам ремонт, постійно мию, там мию стіни. Ну і так, там же двері відкриті. Ні, я пам'ятаю, що в мене з водою проблема, просто я зі сьогодні слухаю. Ремонт розпочали ще кілька місяців тому. Каналізація ще не викачена. І вони, якщо будуть качати, будуть 2 дні качати і нічого не зроблять. Із-за цього така проблема склалася, що не можуть загорнути цю яму і привезти водопровод у належний стан. Як пояснюють у сільській раді, щоб завершити роботи, не вистачає робочих сил та фінансів. Допомоги просять і у вищих інстанціях. У батьків людей немає. Там тільки один сварщик, тільки один тільки трактористи скваточок. Більше батьків людей немає. Вони ще подвійняли, тому що зарплати в них нормальної немає. А мукачки сюди не хочуть робити. Жителі села вимагають у підрядників нарешті завершити ремонтні роботи, а селищну раду та всіх небайдужих проконтролювати ситуацію і надати будь-яку допомогу. Я, як депутат, хотів би звернутися до тої організації, яку вона проводить, щоб вони цю роботу зробили, так от Батьєва. Сільська рада, щоб повлияла на цю проблему, щоб вони швидше зробили, щоб не складалася така обстановка нехороша на даний час.
В Україні продовжили заборону на виселення з гуртожитків. Закон про продовження мораторію набув чинності 8 лютого. Згідно з документом, поки загальнодержавна програма не буде реалізована і гуртожитки в Україні не будуть передані у власність територіальних громад, їхніх мешканців виселяти заборонено. Мова йде про гуртожитки, збудовані до 1 грудня 1991 року. Вступ в силу цього закону також забороняє відчуження такого житла, крім як передачу його у комунальну власність міських, селищних чи сільських рад відповідно до закону. Минулого тижня в Хусті стартував аварійний ямковий ремонт міських вулиць. І наразі найглибші ями на окремих дорогах вже залатані, інші – в процесі. Ремонт дорожники проводять за допомогою холодного асфальту. Більше про нову технологію та вже відреставровані шляхи розкажуть мої колеги. У Хусті вирішили не чекати весни і розпочали латати ями, а теплий лютий тільки посприяв цьому. Температура дозволяє ремонтувати дороги за технологією холодного асфальту. Принаймні, так стверджують фахівці. За технологією дозволяється робити від мінус 5 і більше. Ну, до, якщо вже є температура більше 20 градусів, тобто вже гарячим асфальтом роблять. А дана технологія дозволяє ставити і в вологу погоду, і на вологе навіть покриття. Перший заступник Хустського міського голови при цьому додає, що технологія ямкового дорожнього ремонту – задоволення не з дешевих, і мало хто її застосовує. Це той асфальт, який при таких погодних умовах забезпечить якісне виконання, і той, який приживеться на наших дорогах. Тобто нам вдалося забезпечити підготовку уже робіт і забезпечити виконання. Я думаю, що претензій як із боку нашого, так і з боку, ну, любих служб нема. Власне, дорожники видувають від сміття, вичищають від каміння, висушують від вологи чи не кожну яму. І тільки потім вмощують у неї асфальт. Далі асфальтоукладчик робить свою справу і в результаті яма на дорожньому полотні зникає. Рада звернулася до підрядників, вони відкликнулися на наше прохання провести аварійний ямковий ремонт за технологією холодного асфальту. Проводиться ремонт лише великих ям, які пошкоджують колеса автомобілів, розбивають ходову, а вже з настанням більш доброї, сприятливої погоди буде проведено повноцінний ремонт, поточний, середній. Дорожні роботи стартували ще минулої суботи і продовжуватимуться і надалі, допоки дозволить погода. Провели ремонт частини ділянки біля Карася, міст зробили, вулицю Волошина, вулицю частину біля круга, біля церкви. І будемо продовжувати на вулиці Свободи, і потім ще деякі побочні вулиці, де є великий ям. До слова, під час ремонту експлуатація доріг дозволена. Такі роботи ми виконуємо гарячим асфальтом при настанні сприятливих погодних умов, а це, як правило, квітень-травень місяць. Зараз лютий, початок лютого, майже середина зими, але слава Богу, що погода дозволяє якраз забезпечити виконання такого виду робіт. І це дуже добре, тому що не буде збільшуватися кількість ям, їхній об'єм і відповідно зекономить кошти як міського бюджету, так і у цілому бюджету кожного учасника руху. До відому жителів міста Мукачево. 12 лютого 2019 року працівники ММКП «Мукачево-водоканал» будуть проводити пусконалагоджувальні роботи в зоні водопостачання від Чинодіївського водозабору. У зв'язку з цим буде відсутнє водопостачання у вечірню подачу з 18-ї години на вулицях Олександра Духновича, Ярослава Мудрого, частині Ілони Зріні, Берегівській та інших. Повний перелік вулиць можна знайти на офіційній сторінці відомства у Фейсбуці. В Берегові в школах та садочках через перевищення і підпорогу захворюваності на ГРВІ на тиждень продовжать карантин. Спостерігається збільшення захворюваності серед школярів 29% та певне зменшення, однак все ще перевищення норми рівня захворюваності у садочках 27,5%. Рішення комісії міської ради не стосується режиму роботи Угорської гімназії, ліцеї імені С.А. Томаша. Фахівці надалі моніторитимуть ситуацію. Тячівська громада виділила кошти на ремонт і відновлення Тячівської ЗОШ номер 2. Тепер перший корпус цього навчального закладу має всі належні умови для навчання. Про нову школу – далі наші журналісти.
Навчальний рік для першачків Тячівської загальноосвітньої школи номер 2 розпочався з нової шкільної програми і у нових теплих кабінетах. Минулого року за сприяння Тячівської громади у школі провели комплекс ремонтних робіт. Тепер, кажуть школярі, вчитися не тільки цікаво, але й тепло, затишно і комфортно. А я коли приходжу до школи, спочатку у нас я з урок не починаюся, то я, а я ігрівки до школи не беру, то я пальцями граюся. Так у приміщенні Тячівської школи номер 2 провели повну теплосанацію та замінили систему опалення. Ви бачите, що будівля побудована в 1927 році. Це трошечки незручно для нас, але намагаємось створити комфорт, належні умови для учнів, заміна всієї системи опалення, батареї, труби, ну все. Відремонтували і фасад будівлі. Тепер обличчя школи стало більш яскравим і креативним. І ви бачите, який гарний фасад, такий сучасний, це нас надихає на працю. У планах на 2019 рік продовжити реконструкцію і теплосанацію другого корпусу школи. Там зараз навчаються учні початкових класів. 150 учнів навчаються в будівлі, яка потребує капітального ремонту, тому що, ну, на жаль, годи, роки, бачите, і будівля стара. Взагалі розвиток і будівництво міста Тячів у 2019 році є продовженням 2018 року, говорить Іван Ковач, міський голова міста Тячів. Утеплення і теплоізоляція комунальних закладів міста є одним з пріоритетних напрямків роботи. Цей напрямок дозволяє в майбутньому економити кошти на утримання цих об'єктів. Відновлення Тячівської загальноосвітньої школи номер 2 – це одна з численних ілюстрацій заходів з благоустрою і впорядкування міста, які проводить Тячівська громада. Підготовчій роботі включення кварталу «Малий Галаго» в Ужгороді до світової спадщини ЮНЕСКО присвятили засідання робочої групи в міській раді. Фахівці обговорили необхідність відновлення та паспортизації усіх об'єктів історико-культурного комплексу і включення цього питання до міської програми на 2019-2020 роки. Детальніше про захід у сюжеті далі. Підготовчий етап до включення історико-культурного комплексу «Малий Галаго», збудований в період Чехословацької доби, до світової спадщини ЮНЕСКО триває. Робоча група Ужгородської міськради вже вдруге зібралася, аби обговорити питання реалізації проекту. Минулого разу ми збиралися і визначили шляхи, які ми будемо йти в цьому напрямку. Ця робоча група працює для того, щоб визначити шляхи і способи, які необхідні для проведення такої роботи. Паспортизація об'єктів, а їх приблизно 35 у кварталі Малий Галаго, першочергове завдання на шляху включення його до спадщини ЮНЕСКО. Кожен об'єкт повинен містити облікову документацію. Без облікової документації неможливо внести до єдиного державного реєстру нерухомих пам'яток. А вже звідти можемо говорити певно про включення до попереднього списку ЮНЕСКО. Тобто інвентарні справи, загальні, часткові обміри фасадів. Тобто, де-факто, це така процедура, яка б займе, ну, якщо при всіх хороших розкладах, ну, як мінімум, там півроку. 15 тисяч гривень – така кошторисна вартість виготовлення паспорту одного об'єкту. Загалом на паспортизацію комплексу «Малий Галаго» необхідно приблизно 525 тисяч гривень. Для того, аби виділити ці кошти, з міського бюджету необхідно розробити програму. Тому наступний етап – розробка проекту програми відновлення історичного центру «Малий Галаго». Вже в березні 2019 року набирає чинності оновлена угода між Кабінетом міністрів України та урядом Грузії про взаємне скасування візових вимог, яка дозволяє українцям їздити до Грузії за внутрішніми ID-картками, що містять безконтактний електронний носій. Нагадаємо, 12 грудня Кабінет міністрів України затвердив угоду з урядом Грузії про взаємне скасування візових вимог. До речі, в МЗС заявляє, що незабаром українці зможуть відвідувати за внутрішніми ID-картками і країни Балтії. На Закарпатті розпочали традицію молитовних сніданків. В атріумі Закарпатської ОДА зібралися представники духовенства, політики, дипломати, а також керівники правоохоронних структур. За словами єпископа Ужгородського та Закарпатського Української православної церкви Варсонофія, основна мета заходу – молитися за Україну. Закарпатські
громадські депутати, керівники правоохоронних структур, дипломати, бізнесмени та духовенство зібралися на молитовний сніданок. Традиція, яку у світі давно започаткували, існує кілька років в інших регіонах України. На Закарпатті ж такий захід організовують уперше. Мир панує в нашому краї, тому ми вдячні Богу. Давайте сьогодні будемо просити у Всевишнього, щоб цей мир продовжувався. Суть молитовного сніданку полягає у тому, що кожна конфесія читає молитву за ті чи інші цінності. Зокрема, за сім'ю, за Україну, але головне – показати свою єдність. Це поєднання, так би мовити, і політики, і релігії в одному, але з метою молитви за краще майбутнє нашої держави. Я, як капелан 128-ї нашої гірсько-штурмової бригади, буду молитися за наших військовослужбовців. Також у невимушеній атмосфері є нагода вирішити організаційні питання та відродити інші звичаї. Заодно ми маємо чудову нагоду долучитись до відродження традицій рукописного перепису Біблії, який колись це робили наші діди і прадіди. Я щиро дякую Міжконфесійній Духовній Раді Закарпаття за ініціативу у проведенні цього заходу. Це ініціатива Міжконфесійної Духовної Ради. Головна суть дійсно, воно не пов'язано ні з виборами, не дай Бог, ні з політикою. Головне – показати, продемонструвати міжконфесійну злагоду, яка панує на Закарпатті, і спільно помолитися за мир і за процвітання України і Закарпаття. Зараз такий час об'єднання церков, і в кожного в душі якісь свої бачення, розуміння цієї ситуації, яка відбувається зараз в Україні. Але по великому рахунку ми всі за те, щоб була єдина українська і церква, і держава, і підтримати цей хороший почин. Подібні молитовні сніданки на Закарпатті планується проводити щороку. Ми знаємо, що поки в нашому народі живе ця віра в Бога, живе ця віра в Ісуса Христа, ми маємо те, що є найголовніше – надію. Надію на те, що Бог є з нами. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Нові робочі місця. Що пропонують закарпатцям? Початок фестивалю – Ужгородська палачинка. Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. На все добре.